А тим часом Європейський Союз та Міжнародна організація з міграції запустили всеукраїнську комунікаційну кампанію для запобігання торгівлі людьми в умовах війни. Фахівці розробили 5 ключових маркерів безпеки для тих, хто планує виїхати за кордон. З нами на зв'язку з цього приводу Ірина Мидловець. Це експертка Міжнародної організації з міграції в Україні. Отже, Ірино, вітаю. Давайте поговоримо про цю цікаву ініціативу. Наскільки дійсно зараз ця проблема існує в Європі? Ми знаємо, що багато українців, українок з дітьми виїхали за предели, за кордони нашої держави. Наскільки це зараз дійсно небезпечно? Доброго дня. Дійсно, ми запустили вчора спільно з Європейським Союзом інформаційну кампанію з протидії торгівлі людьми. І її метою якраз є попередження українців і українок, які зараз рятуються від війни, переїжджаючи як за кордон, так і в інші області України, щоб вони знали, які є ризики на сьогоднішній день потрапити в таку ситуацію, адже, на превеликий жаль, вони можуть з ним зіткнутися. І про те, як убезпечити себе. Якими є основні правила безпеки. І якщо ми говоримо про актуальність, то за оціночними даними Міжнародної організації з міграції, з 1991 року понад 300 тисяч українців потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Зараз ця небезпека, вона стала набагато більшою, адже люди втрачають через війну свою роботу, свої домівки, будь-який дохід рідних, близьких. Вони перебувають в постійному психологічному стресі. І, відповідно, вони можуть бути набагато менш обачніші, погоджуючись на ризиковані пропозиції працевлаштування. Отже, які маркери, які мають свідчити про те, що існує така небезпека? Давайте розповімо нашим глядачам і слухачам. Ми виділили для себе таких основних 5. По-перше, це є документи. Нікому, ні в якому разі не віддавайте свої документи. Ви можете лише надати їх офіційним особам, таким як, наприклад, представники прикордонної служби або правоохоронних органів. Потрібно зробити і зберегти їх електронні копії, надіслати собі на електронну скриньку. По-друге, маркер – це транспорт. Потрібно завжди знати, куди їдеш, з ким їдеш, на чому, повідомити ці деталі своїм рідним та близьким. Це допомога. Приймати допомогу потрібно лише від офіційних організацій та установ, бажано державних установ чи громадських організацій. Нікому не потрібно віддавати свій мобільний телефон. Потрібно бути дуже обережним під час спілкування з незнайомцями. Ні в якому разі не позичати гроші у людей, яких ви не знаєте. Ну і такий п'ятий, останній маркер – це зв'язок. Потрібно завжди залишатися на зв'язку зі своїми рідними та близькими, домовитися з ними про кодову фразу, яка є абсолютно буденною для вашого, для людини, яка перебуває поряд з вами, але яка повідомить вашим рідним та близьким про те, що ви зараз перебуваєте в небезпеці. Ірина, хочу запитати, а хто ці торгівці людьми зараз? Навіщо викрадати українців і де їх використовують? Торгівля людьми – це злочин, в першу чергу, і це дуже кримінальний і дуже прибутковий злочин. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що є якийсь єдиний портрет вербувальника, чи єдиний портрет експлуататора, по якому ми, так знаєте, як пройдемося по чек-лісту і скажемо, ага, оця людина, треба бути обачнішою, а з цією людиною – ні. Це звичайні люди, такі самі, як і ми з вами, це можуть бути як чоловіки, так і жінки. Вони дуже класні психологи і зазвичай вони викликають довіру. І от з'являється в людини таке відчуття, що оця пропозиція, вона є такою класною, вона є саме для мене, і вона діє дуже обмежений період часу, тому мені потрібно дуже швидко на неї погодитися. І це може бути як пропозиція працевлаштування, так і переїзду, так і житла, так і транспорту. Тому якщо у вас у спілкуванні з кимось з'являється відчуття, що ця пропозиція тільки діє для вас, ви знаєте, як дуже часто говорили про перетині кордону, ми бачили, що пропонують підвести лише, наприклад, молодих дівчат, а дівчат там з дітьми не беруть. Чи людей пропонують розділити? Чи якщо ця пропозиція діє, от дивіться, якщо ви не погодитеся, то значить за вами ще є 10 людей, які чекають в черзі, і вам потрібно прийняти це рішення вже зараз
зараз і вже тут. Тобто, якщо при будь-якій пропозиції ви відчуваєте певний психологічний тиск і вас ставлять в якісь умови, коли ви не можете порадитися з рідними, з близькими, не можете обдумати цю пропозицію, не можете взяти час на те, щоб прийняти це рішення, краще відмовитися. Тому що за цією пропозицією може стояти злочинне угруповання і можуть бути вербувальники, які згодом втягнуть вас в ситуацію торгівлі людьми. От знову ж таки повторюю власне питання, навіщо використовують українців? Навіщо ці торгівці людьми залучають в свої структури, не знаю, тому що це наші дуже громадяни? Легкі гроші. Тому що люди, наприклад, їх, наприклад, можуть експлуатувати в трудовій експлуатації. Людину можуть змушувати працювати там по 14, по 16 годин на добу, не виплачуючи їй будь-які кошти. Людина морально і фізично є виснажена, в неї зазвичай забирають документи нібито для реєстрації. Людина боїться, що вона без документів не може звернутися по допомогу, не може звернутися до поліції чи до посольства України за кордоном. Відповідно, вона сподівається на те, що їй ці документи віддадуть. Проходить там 2 місяці, людина вже настільки фізично виснажена, що вона вже не може приносити гроші. І людині просто повертають паспорт, дають $100, кажуть, що вони знають, де проживають її діти, де проживає її сім'я. Якщо людина хоче, щоб з її дітьми все було добре, то вона має мовчати. Це така класичний випадок ситуації торгівлі людьми, який, на превеликий жаль, трапляється з українцями щороку більше тисячі насправді українців потрапляють в такі ситуації. А зараз, коли ми бачимо, що люди втратили роботу, люди втратили житло, люди втратили якусь, ну знаєте, такі загалом можливість про щось думати, щось планувати, це дуже сильно використовується експлуататорами. Тому ми повинні бути насторожі. Добре, уявимо, що людина відчуває себе в небезпеці за кордоном. Що їй робити, з ким порадитися, куди звернутися? Бажано порадитися ще до того, як ви виїжджаєте за кордон. В першу чергу потрібно подзвонити на гарячу лінію для консультування мігрантів та протидії торгівлі людьми, яка діє за коротким номером 527 з усіх мобільних операторів України. Вона працює щодня з 8 ранку до 8 вечора, і там ви можете отримати анонімно, конфіденційно, абсолютно безкоштовну консультацію соціального працівника, юриста, психолога про ті умови, які вам пропонуються, на що звернути увагу, що перевірити, а також про основні правила перетину кордону, про правила перетину кордону, якщо ви їдете з дітьми, якщо ви їдете, наприклад, з тваринами тощо. Якщо ви і на цій же гарячій лінії можна також отримати контакти спеціалізованих громадських організацій, які працюють в цій темі за кордоном в тих країнах, куди ви їдете, а також контакти посольства і консульства України. Дуже важливо розуміти, що якщо щось схоже трапляється, ви не є одні, є ціла мережа і державних органів влади, і громадських організацій, і міжнародних структур, які готові надати вам допомогу. Ця допомога є безкоштовною. Потрібно не боятися про це говорити. Потрібно обов'язково, якщо ви знаходитеся за кордоном, звертатися до посольства України. Тому дуже часто експлуататори маніпулюють, кажучи, що ви виїхали, наприклад, там не працювати, а ви виїхали там за туристичною візою, ви не маєте можливості працювати, ви будете депортовані. Це не є так. Потрібно, коли ви приходите чи якось звертаєтесь до посольства України за кордоном, розповідати Ірина, вашу дивіться, реальність. Ірина, дивіться, зараз яка ситуація? Після 24 лютого більшість українок, українців виїжджають через війну. І в першу чергу це не точно не туристичні візи. Я хотів запитати, якісь реальні кейси, які були саме після 24 лютого 22 року, які, можливо, додалися, яких раніше не було? Може, ви знаєте і можете повідомити нашим глядачам. В чому справа? Потрібно розуміти, що на початку будь-якої надзвичайної ситуації, якою є війна, дуже складно, майже неможливо оцінити реальну кількість постраждалих осіб, тому що увага і громадських організацій, і державних структур, вона сфокусована не на визначення цих випадків, а на надання гуманітарної допомоги. Тому ці випадки ми будемо бачити трошки пізніше, тому що має пройти певний час для того, щоб людину завербували, для того, щоб її експлуатували –
і для того, щоб вона потім визволилася і звернулася по допомогу. І саме тому ми зараз проводимо цю інформаційну кампанію, щоб попередити і убезпечити людей. Однак вже зараз до нас надходять дзвінки і до нас надходять такі випадки, коли люди дійсно стикаються з такими пропозиціями, але вони до нас поки що надходять лише випадки, коли вони дзвонять на гарячу лінію, щоб перевірити, чи дійсно те, що пропонує, має... Це, до речі, дуже добре, бо не хочеться зараз взагалі паніку розганяти, тому що дійсно значно більше, в рази, напевно, більше випадків, коли дійсно безкоштовно хочуть допомогти українцям, які зараз опинилися в стані війни. І не хочеться, щоб зараз якась російська пропаганда використала це як страшилку. Але все ж таки, і та інформація, яку ви нам надали, дуже важлива. І я зараз дуже попрошу вас повторити дані і гарячої інформаційної лінії, щоб знали наші глядачі, і, напевно, той сайт, на який треба звертатися, ми виведемо зараз це на екран. Будь ласка. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію 527. Вона працює щодня з 8 ранку до 8 вечора. І є сайт 527.org.ua, на якому можна подивитися правила перетину кордону тих країн, в які найчастіше виїжджають українки та українці. По-друге, пам'ятайте про ті основні правила, про які ми говорили. Документи, транспорт, зв'язок, спілкування, житло. Це те, що важливо. Це те, про що потрібно пам'ятати. І якщо у вас є якісь щонайменші сумніви про те, що те, що вам пропонують, воно якось вам трошки не віриться, будь ласка, передзвоніть, перепитайте, порадьтеся. Краще 300 разів порадитися до, ніж прийняти пропозицію дякуємо. І опинитися в цій Ірина, ситуації. Ірина, дякуємо, почули, дякуємо за цю розмову. Це була Ірина Мидловець, експертка Міжнародної організації з міграції в Україну, якраз говорила про важливу інформацію, що робити, щоб не стати жертвою торгівлі людьми за кордоном. А ми